кількох мікрорайонах Мукачева 11 січня не було води. У листі водоканалу нашому телеканалу йдеться. Причина – ремонтні роботи. Усували виток води на водогоні в районі вулиці Індустріальна. Також кілька днів тому у Мукачеві водоканалі повідомляли про те, що вода у кранах зникає через замерзлі труби. З такою проблемою кілька днів тому зіштовхнулися і мешканці багатоповерхівки за адресою Сороча, 108. Кажуть, воду відключали періодично. Вчора в обід не було води. А вечором на 2 години скорше дали. У підвалах багатоповерхівок труби замерзають через низькі температури, а під тиском льоду деякі рвуться взагалі. Чи не щодня бригади виїжджають їх розморожувати, каже головний інженер ТОВ ІТВ «Сервіс Плюс». Ці морози, які були тепер на свята, завдали досить багато клопоту для наших працівників і для аварійно-диспетчерської служби, і для ремонтних бригад. Практично всі свята наші люди працювали. Варто додати, що найчастіше така проблема виникає в тих мікрорайонах, де немає цілодобового водопостачання, тож вода встигає замерзати в трубах. А наскільки нам відомо, такого щастя багатьом мешканцям багатоповерхівок ще не бачити, доки у водоканалі не замінять стару систему водопостачання. Попередити проблему можна й утепливши труби. Ми коли вже бачимо, що такі сильні морози, звичайно, прийдеться нам якось теж приймати міри по утепленню цих труб. Інше питання, якби діяла система централізованого постачання гарячої води, проблем із замерзанням труб теж можна було б уникнути. Щастя, кажуть місцеві, не замерзла каналізація. Тож, доки не потепліє, містянам радять набратися терпіння і поставитися із розумінням до проблем із водопровідною мережею.